За моєю спиною Манаївська загальноосвітня школа 1-2 ступеня, яка горіла сьогодні вночі. У ці хвилини тут працюють пожежники та експерти-криміналісти. Батьки дітей, що навчалися в цій школі, учні та вчителі виносять з першого поверху те, що вціліло. Надія Побережна каже, її дитина мала навчатись тут у 9 класі. Помагаю виносити. Сталася така біда, і ми прийшли сюди. Чорна долина і що? Дівчата там ще на решетці старіють. Син йде в перший клас. Школа згоріла, тепер він йде в сусіднє село. Свікруха зранку сказала, що згоріла школа. Ну, я була в шоці, що вона згоріла. Ну, казали, що це сталося в першій годині ночі. Чому так сталося, не знає ніхто. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, п'ятеро вчителів, в яких основним місцем роботи була ця школа, працюватимуть в селі Гарбузів. Вона також розповіла, де тепер навчатимуться учні цієї школи. Ми і відвідали інші навчальні заклади, де є перспектива того, що учні Манаївської школи навчатимуться у тому чи іншому навчальному закладі. Перший розглядався навчальний заклад, який минулоріч був закритий, власне, призупинена його діяльність, село Гарбузів, де була перша школа першого ступеня. Тому місцеві органи влади планують відновити діяльність даного навчального закладу, і початкова школа навчатиметься у даному приміщенні. А 6 та 9 клас на сьогоднішній час питання є відкрите. Ми чекаємо пропозиції від місцевих органів влади. Є декілька варіантів щодо довозу дітей до того чи іншого навчального закладу. Сьогодні ми відвідували Оліївську загальноосвітню школу, яка має проведені ремонти, у якої проводилося енергозбереження. Школа є теплою, комфортною, і більше ми схиляємося до варіанту довозу дітей в Оліївську загальноосвітню школу. Пожежа виникла близько 2-ї години. Згоріли частина даху, меблі та стіни 2-го поверху, шкільний інвентар, спортзал та комп'ютерний клас, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Травмованих немає. В 1:29 поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.